17! Іго! Відпочиваємо виноградію! Я вас не чую! Дякую! Фестиваль, які у вас враження? Дуже кльовий фестиваль. Ми приїхали здалеку і дуже раді, що сюди потрапили. На жаль, ми не можемо лишитися, нам треба їхати, але дуже би хотіли. Дуже. Дякуємо організаторам, дякуємо всім гуртам, що будуть виступати. І все супер. Що вам найбільше сподобалось? Сподобалось люди щирі, дуже приємні, дуже добрі. Наші українці, вони вірні серцем, душею. Вони відчувають нашу музику. Нам дуже приємно, що сьогодні з'явилося ще одні якісь, таке може бути дуже високе слово, прихильники, але вже певні шанувальники. І нам дуже приємно від цього. Дякую. І нам дуже приємно, що ви до нас приїжджаєте. У мене наступне питання. А як вам технічна частина? Тобто звук, сцена? Дуже було приємно працювати з хлопцями, що займалися технічною частиною. Вони все виконали на рівні і дуже сподобалося їх відношення до музикантів. Це як бальзам на душу нам. І окремо професійно, ще напевно душевно-емоційному рівні, дуже понятійному такому, що розуміє спів слова, тобто професіонали з великої літери. Дуже приємно, дякую. У нас на Закарпатті дуже мало музичних фестивалів. Як ви гадаєте, чи є майбутнє в таких музичних фестивалів саме тут, на Закарпатті? Майбутнє є, але ми не так здалека. Хлопці з Буковини, я народився в Ужгороді, я живу в Чернівцях. І навіть в нас є така мета в Чернівцях робити більше фестивалів. І тут я бачу, що люди розуміють, те, що культура рок-музики, вона рухається далі, і має якесь майбутнє. Не тільки якась поп-культура або щось таке. Вважаю, що треба робити це якось далі. Головне вірити і робити. Робити. Діяльність породжує якийсь прогрес, якісь певні результати, так. Виноградів Рокфест! Іга! Вже червина на бійці, і твердий кавузиці, ла-ла-ла-лай, я-ла-ла-лай. Вже червина на бійці, і твердий кавузиці, а гірічана мудруй, як зачала з той любой. Бола моє суміння, і не зубой смут, а гірічана мудруй, як зачала з той любой. Бола моє суміння, і не зубой смут, а гірічана мудруй. Як вам сьогоднішній вечір, як взагалі фестиваль? Дуже круто, дуже класно. Ми перший раз у Виноградові з концертом там і з цим колективом, і це супер драйвово, тому що тут, як бачите, всі зібралися, всі ті, які люблять музику, які грають. Я впевнений, що половина з того, хто нас сьогодні слухав, він причетний конкретно до музики. Особливо до закарпатської. Ну а як? Це просто бомба і неперевершені емоції, і це просто взагалі крутий фестиваль. І
Дякуємо організаторам за те, що вони нас запросили, і взагалі це просто неперевершені емоції. Руберт Пал! Як ви гадаєте, чи варто проводити більше таких фестивалів тут на Закарпатті? Тому що це перший тут на Закарпатті рок-фестиваль. Це круто, і його треба показувати не тільки у Виноградові, але і в Мукачеві, і в Ужгороді, де тільки не можна, тому що, як я бачив по лайнапу, дуже багато класних музикантів, дійсно рокових, чітких. Щоб міксували і українські, і І не тільки і українські, і угорські, і словацькі, і всіх, ну, і закарпатські. Том чи зна, воле смерть у Каліфорнії, воле каліфорнійської. Нам є що показати, і ми того не стидаємося. Того треба побільше таких фестивалів. Це буде круто. Справді буде круто. Закарпатський рок, він є унікальним, да? Є унікальний, він є етнічний, він є автентичний, правильно, Родіон Сенлайон, наш композитор, голова і просто лідер, да, гурту, каже, що то є правда. Як вам технічна частина сьогоднішнього дня? Честно говоря, я очень удивлен, ну, от всего, потому что мы уже выступали очень много где по Закарпатью, но вот именно, что вот даже спросил у ребят, и что комфортно очень. Насчет технического плана, отстройки звука очень было комфортно. Оно по ушам не ездит, не напрягает, и все, ну, сидишь на сцене и получаешь удовольствие, позитива, еще когда народ от этого, так скажем, танцует, отрывается, это вообще бомба. А приїдете до нас ще раз? Так, звісно. Запрошуйте, і ми приїдемо. Запрошуйте побільше, і ми, звичайно, приїдемо. Звичайно. Якщо нас пригласять, то, звісно ж, ми будемо не проти. Ми дуже раді приїхати до вас. Сьогодні виступати було задоволення. Да. Така позитивна енергетика, драйвова. Хочеться ще. Ми раді, що вам сподобалося. Виноград Радіо Фест! Своїм дочкам навчає, щоб калину не зламати. Тоді моє перше питання – це як вам враження від сьогоднішнього фестивалю, як вам взагалі цей фестиваль? Ми вперше взагалі в ваших краях і зацінили природу. І, чесно кажучи, коли ми приїжджали до сцени і виходили, розкладалися, то людей було менше. І ми думали, як воно буде, але люди підтримали дуже круто. І та у вас взагалі крутезний фестиваль. Ви запалили публіку, однозначно. Ну, це наша робота. Ми приїхали, зробили свою роботу. Дякуючи публіці, все вийшло круто. Ну, це в нас вперше проводиться такий фестиваль тут на Закарпатті. Перший раз взагалі. Перший раз. Так. Як ви гадаєте, чи є майбутнє у таких фестивалів тут на Закарпатті? Звісно, що є, треба популяризувати. Бо як, були якісь рекламки, я їхав по місту, не бачив ні одного білборда в Винограді Фест. Це якось... Було багато. Було? А, ну, значить, ми їхали по окружні. Бо там ми не бачили ні одного. Побіжали всі. Ні, ну то звісно, що є майбутнє. Треба розвивати, і мені здається, що це буде дуже круто. Я дивлюся, є гурти за кордоном, не тільки українські. Це круто. Я думаю, що якщо працювати в тому самому напрямку, то людей буде більше, більше, більше. Якщо не здаватись, фестиваль можна зробити дуже крутим. Є у вас бажання приїхати ще до нас на наступний рік? Звісно, будемо приїжджати, ви головне запрошуйте. Ну тільки вже хедлайнером, якщо можна. Як вам технічна частина цього концерту, фестивалю? Все, ну, все було добре, все звучало, ніяких проблем не було, ну, не знаю. Як для першого разу, все супер. Просто. Як ви спрацювали з самими ну... Та в нас вже досвід великий, та я бачу і в них великий досвід, так що все було навіть без слів, так воно, як це сказати, на мігах українською мовою, на блимах чи як.
круто, все супер. Ну, ви, напевно, багато вже подорожували, багато де мали концерти. В порівнянні, як вам там було виступати і тут? Ну, дивіться, є концерти, які вже, ну, фестивалі, які проводяться дуже багато років, і там, ну, відповідно, рівень вищий, це нормально. Так як у вас перший рік, то ви ще тільки набиваєте шишки на цьому, набираєтесь досвіду, то зрозуміло, що були фестивалі, де було дуже круто, зрозуміло, що були фестивалі схожі от на ваші, такі початкові фестивалі. Були фестивалі взагалі провальні, погані, організація погана, але це не про вас, у вас все попереду. Всяке було і всяке буде. Таке. Фестивалі. Я думав, що ви знаєте, що ми повернулися з фестивалю з Німеччини, тому що ми відразу на ваш фестиваль з дороги. Ми 26 годин їхали з фестивалю Wacken Open Air, де зайняли четверте місце. Так, тому нам було навіть, скажімо так, приємно з Wacken відразу їхати до вас. Ну, по-перше, це було близько біля кордону і нам було комфортно, але фестиваль реально у вас дуже крутий і ми готові приїжджати постійно. Ми дуже раді, що вам сподобалось. Виноградів Рокфест за те! Далі фестиваль. Який фестиваль? Виноградів Рокфест. Виноградів Рокфест в Forever. Дуже сподобалась організація, прийом, звук на сцені. Я не знаю, як було в залі, кажуть, що добре, але все чудово. Процвітання фестивалю назавжди. Як вам технічна частина тоді? Як можна? Ну, тобто звук. Я тільки сказав. Так, але можу трошки більше описати. Трошки більше. Коротше, перша лінія моніторів чудова, а друга ще краще. Тобто вам все сподобалось, так? Да? Так. А чи знаєте ви, що це перший рок-фестиваль у нас на Закарпатті? Ні, не знаю про це. Але мені здавалося, що це вже такий досить дорослий фестиваль, тому що враження таке, що така сцена, така підготовка і такі люди виступають. Таке враження, що це вже 20 років існує і на такому високому рівні. Шоколаду трошки налив, так? Да? Як ви гадаєте, чи є майбутнє, чи є розвиток цього фестивалю? Я вважаю, що взагалі зараз відбувається в Україні, це і є розвиток. Зі всіма змінами, які зараз ми відчуваємо і бачимо, люба музика, любий фестиваль в нашій країні буде розвиватись, якщо до нього правильно підійти і з правильними людьми. Це, до речі, до вашого організатора. Що ви думаєте, що можна зробити, щоб на наступний рік було все ще краще? Запросити групу Металіка. Обов'язково так і зробимо. Ну і сидіться, сьогодні буде, значить Металіка на наступний. Все, що тут не ясно. Логічно. Ну так, да. Дякую гарно. І останнє в мене прохання до вас, це разом зі мною на 3-4 закричати «Виноградів Рокфест The Best». Погнали. Добре? Давай. 3-4. Виноградів Рокфест The Best! Yeah.
nagyon jó hangulatú fesztivált hoztak itt össze. A kaják nagyon tetszettek, a saslikot imádtam, azt hiszem életem egyik legfinomabb saslikját ette itt meg. Kicsit a zenéről is. A zenéről is? Hát nem, a fesztiválról is, nem csak a fesztiválról. Zeneileg, ami engem nagyon megfogott, az az, hogy voltam már pár olyan fesztiválon, ahol mindig becsúszik egy-két olyan együttes, amelyik így, nem tudom, színvonalban picit így alácsúszik. Itt viszont mindegyik fellépő annyira oda tette a csontot, hogy rendesen így megtiszteltetés volt itt lenni ezen a színpadon utánuk játszani. És nektek hogy tetszett? Nekünk nagyon tetszett. Személy szerint nekem a színpad volt a legjobb pontja. Nagyon-nagyon élveztem rajta lenni, nagyon-nagyon jól hallottam mindent, nagyon jó volt a technika, a stáb, az emberek, mindenki, nagyon sok mindenki segített, ahol tudott, és pillanatok alatt összepakoltuk a motyót, lejátszottuk a gólit, és rettenetesen jól éreztük magunkat. Legalábbis személy szerint én mindenképpen, de szerintem mindenki. Köszönjük! Igazából az egész nappal úgy voltam, hogy tudtam, hogy sokat fogunk utazni, eléggé fáradtak leszünk, mire ideérünk, de én végig békében voltam, nagyon jókat ettünk, nagyon jókat ittunk, és a buli is nagyon jó volt, és igazából ugyanazokat tudnám elmondani, mint a többiek, mert én is nagyon jól érztem magam. Attila beleszólt, úgyhogy átadom neki a mikrofon. Bocsánat, csak ennyit akartam még hozzátenni, nem csak a kaja, de hogy elvileg helyi sört szolgálnak a pultban, csapolnak. Rettenetesen nagyon finom, úgyhogy köszönjük szépen azt is. Nagyon finom volt, és még iszunk még egy párat, hogyha úgy. Igen. Én még csak annyit szeretnék hozzászólni, hogy az egész fesztiválból nekem Laci tetszett a legjobban, mert nagyon jó a kabátja. Figyelmemet, Gergő. Nekem is nagyon tetszik. Nekem is, szerencsére. És tudjátok, hogy ez először van nálunk, itt egy ilyen rock fesztivál, itt Kárpátalján. És úgy gondoljátok, van ennek valamilyen jövője itten, hogy lesz-e jobb, vagy nem? Vagy ez lesz az utolsó? Bizonyára az összes jó ember most, aki ebben az időben szabaddá tudta tenni a programját, az itt van. És remélhetőleg a jövőre nézve minél több jó ember tudja szabadra tenni az idejét erre a programra, mert egy picit úgy érzem, hogy több emberre lenne szükség azért, hogy akik eljönnek, azok is jobban tudják érezni magukat, a zenekarok is jobban tudják érezni magukat, mégis így tömegeknek játszani azért nagyobb élmény, és remélhetőleg sikerült majd felhívni a figyelmét az embereknek, egyre több embernek felhívni a figyelmét arra, hogy milyen jó fesztivál van itt szervezésben. Gergő mondani valóját csak annyival szeretném kiegészíteni, hogy próbáltunk tényleg minden megtenni azért, hogy a fesztivál minél jobb legyen, tehát hogy így hozzátenni maximumunkat. A koncert tetszett a legjobban, teljesen feldobott. Melyik? A miénk is. Ja. A fáradtságot teljesen elűzte, nagyon jól éreztem magam a színpadon. Ez volt a leg. A Laci lázasan gyakorolt a koncert előtt, mert most játszott először ezt a műsort, és ezért muszáj volt átjátszani neki. Igazság szerint 68-szor játszotta le ezt a bulit, de azért még átgyakorolta kicsit. Nagyszörös Rockfest! Ihá! Дуже вдячні, хто тут, хто прибув, немає значення звідки. Такий фестиваль перший раз проводиться в Івановій, і фактично ця подія буде і в слідущому році. Я це можу вам пообіцяти. Я дуже вдячний всім. По-перше, меру города. Почкай. Іштван Золтанович, який предоставив для нас фактично цю можливість, щоб на цій території збулася ця подія. Хочу дуже гарну дяку дати моєму сокласникові, Вінце Іштвану, який теж доклав до цього дуже багато. Хочу подякувати особисто Чубрик Іштванові. Закарпатський Герімур. Хочу сказати подяку всім підприємцям Виноградова, які цю подію підтримали. І я думаю, на слідуючий рік підтримають. Дуже велику подяку хочу сказати Оронюш Онюці, Золота
мамочка, яка народила тих двох дітей, із-за якої моя ідея появилася 3 роки тому. Хочу подякувати точно так моїм дітям, із-за яких я це зробив, і для города Виноградова, де я народився. Немає значення, де людина живе. Основне, щоб це була людина. Хочу дуже подякувати всім виноградівським тим музикантам, які виступили на цій сцені, які піддержали город і просто почали цю подію, яка буде продовжатися. Дуже вдячний всім. Я прошу вас, не розходіться. У нас ще буде гурт. У нас ще буде 2 гурти. У нас ще буде музика. Дуже добра музика на Винограді в Рокфесті! Megkérnék, hogy mostan együtt, 3-4-re azt kiáltjuk, hogy nagyszülős, rockfest, íhá! Jó? Iha. Igen. Irigy hónaj, mint Magyarországon. Nagyszülős, rockfest, íhá. Igen. Hát amit mindig csinálják. Jó? 3-4-re, jó? 3-4. Nagyszülős, rockfest! Igen, és utána... Nem, nem kell sátán. Isten. Jézus, hogy van, Isten jelen. Nagyszőlős, rockfest, íhá. Nagyszőlős, rockfest, íhá. 3, 4. Nagyszőlős, rockfest, íhá.